Україна закриває кордони для іноземців через епідемію коронавірусу. Це станеться у найближчі 2 доби. Своїх співвітчизників влада просить утриматися від поїздок до потенційно небезпечних регіонів. Українці слухають і цікавляться у турагентів, як скасувати раніше заброньовані поїздки. Нові подорожі не планують, щоправда, не всі. Лілія Кочерга спілкувалася з кропивничанами, які готуються їхати на відпочинок за кордон, і з'ясувала, як нині складаються справи у турбізнесу в обласному центрі. Кропивничанка Альона Семко скасовувати заплановану подорож не збирається. Мріє про нові враження і вже збирає улюблену валізу. Цей чемоданчик вже стільки кордонів перетнув. Берлін їздив в грудні. Я надіюсь, що в цьому році, в мене вже куплені квитки. Він ще сьогодні, в цьому році ще поїде. Теж хвилюється через коронавірус, але паніці не піддається, зізнається кропивничанка. Каже, мабуть, немає місця, де можна почуватися абсолютно безпечно. Закликає стежити за особистою гігієною і мислити позитивно. З приводу подорожей в цей час я не бачу абсолютно нічого поганого в тому, що люди подорожують. Чому? Тому що, перебуваючи на теренах нашої країни, зараз ти абсолютно нічим не захищений. Я користуюся і буду брати з собою засіб, антисептик, і раджу всім, тому що це спиртова основа, не менше 60% має бути там спирту, щоб діяло, якщо не буде можливості помити руки з милом якісно, тому що це дорога, буває по-різному все, то я буду використовувати або вологі серветки з вмістом спирту, або ж антисептик для рук. Жодного туру не купили цього тижня в деяких турагенціях Кропивницького. Причину падіння попиту ми намагалися з'ясувати у містян. Лише одна людина з опитаних не висловила жодних пересторог щодо поїздок за кордон. Думаю, що варто, а смисл тут сидіти. Інші опитані категорично проти подорожей у період карантину. Я думаю, що 3 тижні не варто виїжджати за межі кордону для збереження свого ж здоров'я. Я думаю, що варто утримуватися від поїздки, так як в країні така ситуація склалася. Слід сидіти вдома. Знаю, проводяться навіть навчання такі масові, там мали проводитись в Італії у знайомих, то відмінили. Звісно, там же ж взагалі ізольована країна. Думаю, зараз не бажано мандрувати взагалі нікуди. Не панікувати закликають в турагенціях. Утриматися від поїздок радять лише в найближчий тиждень, поки з-за кордону масово повертаються заробітчани. А України, де найбільший ризик підхопити коронавірус, рейси і так скасували. Ізраїль закрив свої границі, відмінені рейси, деякі в Германію, в Нідерланди. Но в цілому Єгипет приймає, Турція теж не закрита, Емірати працюють, тому Італія, звісно, теж закрита повністю всі рейси, хоча вчора була ситуація з Міланом, тобто люди літають. Ціни на тури відчутно знизилися, констатують у турагенції. Полетіти удвох в Єгипет нині можна за $300, за 450 – в Емірати. Раніше Єгипет обійшовся парі мінімум у 600, Емірати – у $800. Туроператоры нам предлагают самые вкусные цены сейчас, самые выгодные условия, даже какие-то приятные бонусы для туристов в плане там, бесплатного трансфера или индивидуального трансфера. Мы работаем. Также сейчас уже придумали новую функцию – страховка от коронавируса. Можно себя застраховать в случае, если, там, не дай бог, человек заболеет или же у него будет отменена поездка, страховая компания возместит ему все убытки. Подорожувати чи утриматися – особиста справа кожного. Прислухатися ж до порад медиків варто всім. Дотримуватися правил особистої гігієни, уникати людей, які мають симптоми застуд, а за перших ознак хвороби – звертатися телефоном до сімейного лікаря. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.